Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій, радий вітати в нашій студії відомих постатей. Декан факультету психології Київського національного університету імені Шевченка Іван Данилюк. Пане Іване, вітаю вас. Добрий вечір. Не менш відома постать, наш колега, товариш Денис Яковлев, доктор політичних наук, декан факультету психології, політології, соціології Одеської академії. Денисе, в чергове радий вітати, бачите в нашій студії. Добрий день. Говоримо сьогодні про підготовку психологів, дуже важливий напрямок, взагалі не тільки в Одесі, в Києві, взагалі в країні. Перше питання, правда, Іване, вам з якою метою в Одесі? Розкажіть, будь ласка. Дякую. Про враження. На запрошення декана факультету психології, політології, соціології Яковля Дениса Вікторовича я запрошений головою Державної екзаменаційної комісії по захисту психологів, соціологів та політологів. В цьому році вони вперше захищають своїх випускників в магістратурі психологія. І тому фактично я увійду в історію як перший голова екзаменаційної комісії по захисту психологів. І хотів би відзначити дуже високий рівень робіт, і вони надзвичайно актуальні, тому що, наприклад, така робота, як психологічні особливості благополуччя під час пандемії, як ви розумієте, дійсно дуже актуальна, і їхня випускниця продемонструвала високий рівень знань і, власне, кореляційні зв'язки, висновки все на високому рівні. Які сьогодні виклики перед майбутніми психологами, пане Денисе? Да, вы знаете, вот Иван Васильевич абсолютно правильно сказал, что у нас первый выпуск магистров, психологов. Сегодня уже юридическая академия, она воспринимается именно в статусе национального классического университета. У нас есть разные специальности, в том числе такие три специальности, перспективные специальности 21-го столетия. Это такие специальности, как психология, политология, социология. И действительно, золотыми буквами в историю университета будет вписана и фамилия нашего уважаемого главы экзаменационной комиссии, и всех наших выпускников, магистров, которые в этом году сделали шаг, я бы сказал, они сделали шаг формальный. Да, то есть это была защита, и они получат диплом установленного международного образца, что они дипломированные специалисты-психологи. Но они все практикующие уже психологи. Вот то, чем отличается психология, политология, социология, то, чем отличается подготовка именно на факультете психологии, политологии, социологии, это что мы стараемся объединить теорию и практику. И все темы магистерских работ, обязательно часть была прикладная. Обязательно они проводили самостоятельные исследования. Это, кроме того, что это полезно для общества, это еще и им самим интересно. И это очень, и очень высокооплачиваемо. Что касается нашего сотрудничества, вы знаете, раньше можно по-разному относиться, но вот в советское время было такое понятие, как провидна кафедра, провидный там специалист, да, провидный фахивец. Так вот, мы очень рады, что именно Иван Васильевич, как декан факультета психологии Киевского национального университета имени Тараса Шевченко, он сегодня возглавляет нашу комиссию, потому что это только часть нашего сотрудничества. Мы буквально за несколько дней обсудили целый ряд направлений сотрудничества и для преподавателей, и для студентов. Что такое сегодня ассоциация психологов, которую возглавляет Иван Васильевич? Всеукраинская организация, массовое членство и возможности развития и публикации, и встречи, и диалоги, и дискуссии, тренинги. Сегодня психологи, вот мы обсуждали, за три дня, да, студент-психолог, который приходит на тренинги, на конференции, когда постоянно перед ним пролистывается, он может узнать и может научиться большему, может быть, чем за полгода сидя за партой. Но это нужно совмещать, теория и практика. Сегодня психологи, последняя буквально фраза, это самое сегодня, не побоюсь этого слова, самое высокооплачиваемая профессия. Сегодня психологи востребованы везде. Вот если мы берем сферу государственную, да, вот государственное финансирование, бюджетное финансирование, действительно, конфликт на востоке Украины, но сегодня вот такого рода психологическая помощь, это самое главное, то, что финансируется государством. Сегодня войны, сегодня в полиции, сегодня мы говорим, да, криминал и так далее, но сегодня и полицейский, и МЧСник, кстати, одна из работ уже была этому посвящена, они сегодня должны уметь оказывать психологическую помощь и держать себя в высоком психологическом тонусе. Это то, что финансируется государством. Борьба с COVID.
Это то, что сегодня финансируется государством. И мы готовим наших выпускников, следуя тем традициям, которые были заложены в Киевском университете Шевченко. И мы благодарны, что делятся с нами опытом наши коллеги. И мы у них перенимаем, наверное, и они у нас тоже что-то перенимают. И мы будем в таком диалоге развиваться дальше. Потому что сегодня в одиночку на рынке труда очень сложно пробиться. Но когда несколько университетов ведущих в рамках ассоциаций и для студентов, и для преподавателей, развитие идет. Ну что говорить? Сегодня вот видел такой проект, мне кажется, даже юристы до такого не додумались. Проект называется «Кофе с психологом». Значит, кофе с психологом – это психологическая помощь бизнесу, да, тем руководителям, менеджерам, которые сегодня занимаются бизнесом, которые ведут бизнес в наше время. Им что, не нужна психологическая помощь? Нужна. Психологическая устойчивость, да, в ответ на кризис. Так кофе с психологом $500 всего стоит в час. Значит, это психологическая консультация, которая сегодня позволяет психологам зарабатывать, а людям получать помощь и развивать свой бизнес дальше. Але і я, і ви, як фахівці своєї справи, ми впевнені в одному, що $500 варто повинно коштувати саме кофе з психологом, а не з шарлатаном. Так ось, Іване, і до вас також питання. Які методи є зараз в вихованні, в навчанні психологів, щоб це виходили фахівці, справжні, стовідсоткові, не ті люди, які будуть лише там зшибати гроші, а зробляти їх чесним трудом. Згоден. Денис Вікторович дуже правильно підмітив, що теорія – це дуже добре, але мають бути і практичні навички через практику вони мають здобувати. І тому оці наша конференція є міжнародна конференція «Псифактор», де студенти можуть, наприклад, за відносно короткий проміжок часу ознайомитися з сучасними методами психотерапії, напрямами психотерапії, пропустити через себе, вибрати саме той метод, який їм найближчий, і тоді вони зможуть давати консультації, поради і робити український соціум в психологічному плані кращим і здоровішим. Тому що дійсно на сьогодні психологія надзвичайно затребувана, і правий був ще свого часу Геракліт, який сказав, що піди хоча б за край землі, психеї меж не віднайдеш, такий безмежний є логос. Психологія зараз потрібна всюди. І в системі освіти, і в галузі народного господарства, і, як сказав Денис Вікторович, допомога нашим військовим, тому що людина, мов, повертається з війни, але вона не повернулася з війни. Так, вона ще військами повністю там. Так, ви дуже праві. Людину можна витягнути з війни, але дуже важко витягнути війну з людини. І тут якраз на допомогу повинні прийти психологи цивільні і психологи військові, тому що наш університет також готує, до речі, і військових психологів. На сьогодні їх вже ми набираємо до 85. І вони реально допомагають нашій армії. І це дуже добре, що у нас є такий, так мовити, комбінована підготовка нашого факультету і, власне, військового інституту. А те, що у нас склалися такі стосунки між двома університетами, це дійсно дуже добре, тому що на південному форпості, тобто в Південній Пальмірі, має бути найкращий заклад вищої освіти, такий як Національний університет, Одеська юридична академія. І завдяки президенту Сергію Васильовичу Ківалову тут дійсно зібрані професіонали, але ще мене дуже вразила власна інфраструктура. Вулиця академічна, оці корпуси. Заходиш і ти реально відчуваєш себе за кордоном. Тобто все по-сучасному, все для студентів, атмосфера, ну просто ввічливості, доброзичливості, і відчувається, що за такими університетами майбутнє. Ну, саме в таких умовах і справжні фахівці потрібно виховувати, потрібно, необхідно виховувати, тому що і держава потребує, і місто потребує. Я просто буквально еще два слова хотел добавить к тому, что говорил Иван Васильевич. Абсолютно верно, совсем можно согласиться. Ну вот буквально вот на днях, вот так, как это, горячая новость, да, горячая новость, новость дня, что подписано у нас тоже и соглашение, и о сотрудничестве. Теперь у нас как будет совмещаться на факультете теории и практика для психологов. Понятно, что у нас есть лаборатория социологических и политических исследований, там у нас проходят практику социологи, политологи, участвуют в исследованиях и так далее, тоже востребовано. Мы видели
видели, что во время избирательной кампании политологи, социологи – это востребованные профессии, и они сегодня находятся тоже в топ самых высокооплачиваемых профессий в Украине. Но вот что касается психологов, то теперь психологи присоединятся к тому проекту, который был начат Сергеем Васильевичем Киваловым еще буквально 20 лет назад, и который уже состоялся успешно – это проект «Юридическая клиника». Это бесплатная юридическая помощь, а мы говорим о том, что мы буквально вот-вот сейчас уже начинаем, наши выпускники-психологи, выпускники-магистры начинают заходить в юридическую клинику, будет кабинет психолога вместе с директором клиники Юлией Шишацкой, мы обговорили все вопросы, все направления и будем развивать именно вот такой подход. Вот в аудитории они будут изучать, а потом на практике они будут помогать, консультировать, будут помогать и консультировать и юристов, потому что юристам тоже нужна психологическая помощь, и будут помогать и консультировать тем клиентам, которые будут обращаться в юридическую клинику. Поэтому обращаюсь ко всем выпускникам, родителям, выпускники 11 классов. Самый важный выбор сегодня, наверное, самый важный выбор в вашей жизни. От него зависит вся ваша дальнейшая судьба, карьера и жизнь в полном смысле этого слова. Пожалуйста, выбирайте психологию, выбирайте факультет психологии, политологии, социологии Национального университета Одесской юридической академии. Будем сотрудничать и будем работать. И будет развитие вот такое, что будет и теория, и будет практика. Почему? Потому что мы ориентируемся на лучшие университеты. В частности, вот тот университет, который представляет сегодня Иван Васильевич, декан факультета психологии Киевского университета Шевченка. Теж сходим с вами, Иван Васильевич, теж питання таке. Була така практика, не досить добра, пострадянська, звертатися до психолога вважалося чимось таким соромним, аби хтось там на роботі не впізнав, в колективі. Зараз культура спілкування з такими фахівцями, як психолог, насамперед, вона змінюється. Люди цього вже не приховують, як якоїсь там прокази, не дай Боже. Згоден з вами. Раніше дійсно професію психолога ототожнювали з професією психіатра. І тому звертатися до психолога – це було якесь або табу, або взагалі було соромно, як ви сказали. Але часи змінюються. Я проаналізував, оскільки я займаюся проблемами етнокультурної психології, частоту звертань в колективістських культурах Сходу і індивідуалістських культурах Заходу. Виявляється, що, наприклад, в Японії, Китай, Корея Південна, там послуги психолога як такі не є дуже затребуваними, як, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. Тому що в індивідуалістській культурі є дуже багато переваг, це свобода, відповідальність, але є певний такий, можна сказати, негатив або недолік. Людина відчуває себе самотньою, самотньою в натовпі. І тому в індивідуалістських культурах люди частіше йдуть і звертаються до психологів. І в українському суспільстві зараз, можна сказати, відбувається такий сув на позитивний, що люди йдуть до психолога і не бояться цього. Тобто відкритість з'являється. Я був на стажуванні в університеті міста Бат 2 роки, це Англія, і звернувся до них, як часто у вас, все ж таки, англосаксонська культура, індивідуалістська, так само, як і Сполучені Штати Америки, звертаються до психологів. Вони кажуть, якщо порівнювати з Сполученими Штатами Америки, то набагато менше. А якщо порівнювати Україну з Англією, то я думаю, що ми зараз вже виходимо на рівень Англії, але з часом ми дійсно будемо, фах психолога буде таким популярним і затребуваним, як фах юриста в Сполучених Штатах Америки. І там кожна людина, яка відбулася, а там всі відбулися, тому що це Сполучені Штати Америки, і мають свого власного психолога і свого власного юриста. Ну і додаток хотів би теж запитати, Денис Ігорович, ось ви наводили приклад яскравої юридичної клініки. Може, запровадимо і не тільки там швидка медична допомога, швидка психологічна допомога. Це те, що потрібно. Ну, ось ми згадували, на жаль, рік пройшов після трагедії там на Троїцький коледж, загинули люди, і потрібна була психологічна допомога з боку там МЧС. Але іноді потрібна вона зараз, в цю мить. І це те, що, мені здається, необхідно розвивати. Знаете, действительно, сегодня вот такой, если можно так сказать, рынок психологических услуг,
он очень динамично, активно развивается. И вы сегодня сказали отличную идею, мы обязательно возьмем ее на вооружение. Ну, как это сказать, последовательно будем реализовывать. Начнем с юридической клиники, начнем с наших выпускников, магистров. Еще раз я подчеркиваю, они все сегодня трудоустроены. Вот мы когда говорим о том, что и у кого-то есть и частная практика, кто-то работает школьным психологом, это тоже очень важно. Детская психология, семейная психология, это то направление, которое сегодня, может быть, знаете, оно не столько на поверхности, потому что мы говорим, да, говорим, конфликт на востоке Украины. Да, такие резонансные события и такие резонансные события и моменты связаны, да, пожар на Троицкой вы вспомнили. Абсолютно верно. Но это то, что вынесено в публичную сферу. А сколько таких конфликтов, которые требуют психологического вмешательства и помощи психолога, которые скрыты от глаз общественности, да, вот в частности, вот семейные конфликты, да, там детская психология, школьная психология, мы говорим, проблема буллинга, семейная, вот эти все моменты, они тоже требуют, естественно, постоянного вмешательства. Знаете, ну, может быть, даже людям иногда здесь нужно особое умение психолога, потому что человек не всегда в этом и признается, да, мы не всегда говорим там о насилии в семье, или здесь, опять же, я абсолютно с Иваном Васильевичем согласен, это, наверное, характеристика культуры нашего общества, вот того этапа развития, на котором мы сегодня находимся. Но еще раз повторюсь, что и те публичные вот моменты, такие резонансные дела, где психологи включаются, и будем обязательно над этим работать, но также и то, что находится в тени общественного внимания, это проблемы вот семейной психологии, детской психологии и так далее, это то, что сегодня очень, в чем очень нуждаются сегодня наше общество и наши люди. Ну и, конечно, бизнес. Вот мы в Одессе, я не могу не сказать. Бизнес сегодня требует помощи психолога. Абсолютно согласен с Иваном Васильевичем, что у каждого уважающего себя бизнесмена должен быть юрист и психолог. Вот это тот джентльменский набор, который позволяет сегодня каждому смотреть, наверное, в будущее и развивать свой бизнес. Так, звичайно. Так. Дениса Вікторовича. І я думаю, що їхній президент Сергій Васильович Ківалов підтримує ініціативу створення психологічної служби при університеті Одеської юридичної академії. І вона може стати, власне, для Одеського регіону базовою службою, куди будуть звертатися не тільки студенти, адже ми знаємо, що в європейських та американських університетах при кожному університеті є своя власна психологічна служба. І там працює приблизно один психолог на 900 студентів. Ну, нам поки що, мабуть, можна про це тільки мріяти, але я думаю, якщо у вас навчається більше 20 тисяч студентів, то якщо у вас буде 5 ставок психологів і до вас будуть звертатися студенти не тільки вашого закладу, а й інших університетів, закладів вищої освіти, то це буде тільки здорово і плюс. І можуть навіть звертатися, власне, і жителі Одеси та Одеської області. Тобто ви можете зробити і телефонну службу довіри, і, власне, яка буде функціонувати в межах психологічної служби. Тому ця ідея якраз Денис Вікторович вам її втілювати. Ну так на ваших глазах, прямо в прямому ефірі, да, рождаються ідеї, які будуть розвиватися. Не тільки телефон, але ще все, що ми можемо використовувати і можливості інтернету, і соціальних сітей, і працювати в цьому напрямку обов'язково теж. Дякую, панове. Конструктивна розмова, корисна розмова. Ми будемо і надалі звертати увагу на досягнення і студентського такого товариства, і взагалі проблеми спільноти. Це важливі речі, ми повинні про це говорити. Іване, Денисе, успіхів вам, вашим структурам і вашим колегам. Дякую. Залишайтеся на каналі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.